Я вирішив розбавити трошки, щоб вам легше це все сприймалося. Встань. Син блудний каже, встану і піду до Отця. Спам'ятався і каже, встану і піду до Отця. Багато людей сьогодні усвідомлюють. От коли ви говорите з людьми, ви говорите їм про якісь певні речі. Давай, тобі треба змінити життя. Да, так, да, да, треба. Приходь в церкву. Ні. Кидай пити. Ні. Йди на роботу. Скільки людей сьогодні кажуть, що нема роботи, і при цьому вони сидять вдома. Вони шукають роботу, знаєте як? Вірою. Вони більше вірять, як Моїсей. Вони вірять, що вихід можливий, сидячи в себе вдома без виходу. Уявляєте собі, яка віра? Я вірю, Бог мене благословить. Встань, піди знайти роботу. Моя дочка шукала роботу, сидячи вдома, каже, нема роботи. І я кажу, з завтрашнього дня ти виходиш дом, з дому в 9 годин, приходиш в 5. Ідеш, шукаєш роботу. Весь час ти знаходишся в пошуку. Знаєте, скільки часу потрібно було? Два дні. Нашла роботу. Працювала на одній комп'ютерній фірмі. Ну. Знайш роботу. Сьогодні можна знайти роботу. В нас в неділю одна з наших сестер давала свідчення, що з нею зв'язалися з Німеччини і запропонувала, вона лікар. Запропонувала їй роботу. Вона десь там в інтернеті дала е, свої дані і позвонили з Німеччини, але думали, що вона що їй 27 років, а в неї 27 років стажу. Тобто вони переплутали там. А їй 50. Ну суть в чому, і вона вийшла, ця жінка вийшла і каже, молоди є люди, Бог хоче вам дати роботу. У вас є всі шанси. Я кажу, молодець Свято, давай, проповідуй їм. Зумієте? Є робота, Бог хоче дати вам роботу, Бог хоче благословити вас. Ви знаєте, дурень сказав, вибачте, це мій переклад. Дурень сказав, нема Бога. Духовний дурень каже, нема помазання, нема благодаті. Ви знаєте, я думаю, що в принципі майже на все можна знайти обітниці Божі: на зцілення, на благословіння, на вихід замуж, на народження дітей, на духовний прорив, на якісь ну, дуже багато є стільки обітниць Божих. Візьми цю обітницю і скажи то що сказав Христос. Сьогодні збулося це слово Писання. Сьогодні збулося. Хтось каже, це наглість, ви такі самі, як євреї. Тому що коли Ісус Христос сказав, то вони на нього розвізлилися. Тому що Він осмілився взяти місце з Біблії і сказати: От, в мені воно сьогодні збулося. Все. Найдіть слово, найдіть обітниці. Перестаньте займатися дурницею. Почніть рухатися. Почніть рухатися мало помалу. Якщо ви не молитесь, почніть молитися. Знаєте, скільки треба молитися? Скільки треба молитися? П'ять хвилин. П'ять хвилин? Ні, п'ять хвилин. Послухайте, нове учення. П'ять хвилин. Якщо ви ніколи не жертвували, пожертвуйте одну гривню. Не треба 100 гривень. Одну. Якщо ви не молитесь, якщо ви відступник, почніть з п'яти хвилин. Ви не будете молитися годину. Єрунда! Ніхто не молиться зразу годину. Ви будете годину, можливо, болтати до стіни, але молитися ви не будете. Але почніть 5 хвилин. 5 хвилин. Помоліться за себе, за своїх дітей, благословіть свого пастора, лідера домашньої групи, свого директора, начальника. 5 хвилин. Але почніть рухатися. Через тиждень ви будете молитися 6 хвилин, потім 15, потім 20. Не читайте Біблію, прочитайте один розділ. Один вірш прочитайте, але почніть кудись рухатися. Вийдіть з хати, пройдіться по магазинам. Можливо, десь потрібно продавця. Можливо, десь потрібно посудомойку. Почніть якусь роботу, і Бог вас благословить. Почніть рухатися. Почніть говорити з людьми про Ісуса Христа. Почніть свідчити їм. На слідуючу конференцію тут не буде порожніх цільців. Не шкодуйте за тими, хто пішов. Шкодуйте за тими, хто ще там. Ті, що пішли, можливо, будуть спасенні. Але ті, що там в світі і не знають Господа, вони точно не спасенні. Наступний, почни рух. Написали? Четверте питання. Четвертий момент. В нашому житті я прочитаю 2 Тимофія 2.5. 2 Тимофію 2.5. Скільки ще в мене? 20 хвилин? Це по якому стилю? А ви по якому? Ви годинники не перевели? Це по мадярськи Друге Тимофію 2.5. Господи, розмножте, Хай зупиниться, а як я як Ісус Навин, якщо... А як хто йде на змаги, то вінка не одержить, якщо незаконно змагається. Російський приклад тяжко перекладено, там не зовсім зрозуміло. Український приклад каже, що ти не будеш мати нагороди, якщо ти незаконно змагаєшся. В нашому житті дуже важливо, щоби. Давайте ми назвемо четвертий четверти пункт екологічність. екологічність. Я поясню, що це таке. Що? Знаєте, що таке екологія? Що таке екологія? Хто знає, що таке екологія? Знаєш, що це таке екологія? Да. Тобто жити так, щоб не забруднювати. Тепер дивіться, наше життя має бути екологічним. Знаєте як? Дивіться, що каже Господь. Що тобі треба змагатися так, щоб це було чесно. Тепер послухайте, я поясню, що я маю на увазі. Людина має бачення, людина має ціль, починає рухатися. Наприклад, візьмемо нейтральне. Я отримав бачення стати бізнесменом. Що, я, що людина робить? Вона йде до успішного бізнесмена, стає працювати на нього. А потім забирає його клієнтів, забирає його технології і каже, алілуя, Бог мене благословив. Це не екологічність, це незаконні змаги, брати і сестри. Це не морально. Це не морально. Нечисто. А в церкві хіба не те саме? Бог дав мені бачення? Ми пережили це в нашій церкві. І нашій церкві потрібно було два роки, щоб відновитися, тому що людина відділилася і пішли з нею певні люди. І це принесло певну проблему. Якщо Бог тобі дав бачення бути пастором, то... знаєте, що апостол Павло сказав? Я проповідував там 13-й розділ римлянам. Де? Де ще ніхто не благовєствував. Розумієте чи ні? Наше життя, тобто це один із нюансів екологічності. Ми повинні працювати так, щоб не зашкодити іншим жити. Ми не кажемо про те, що в результаті вашої діяльності закриються нічні клуби чи перестануть продаватися цигарки. Це зовсім інші речі. Але ми говоримо так, щоб не довести інших до самогубства своїми проповідями чи своїм служінням, щоб не зруйнувати чужі сім'ї, щоб не зруйнувати чуже життя. Ще один момент. Це дуже небезпечний експеримент. Наше життя складається з різних сфер. І ось дуже важливо, щоб ваше бачення не зруйнувало інші сфери вашого життя. Я знайшов п'ять сфер нашого життя, п'ять важливих елементів нашого життя. Це робота. Робота в себе. Робота це не те, до чого примушує тебе рот. Робота це дуже примітивний рівень роботи. Робота це самореалізація, це виконання твого призначення, для чого ти народився на цю землю. Будувати, малювати, служити, виховувати. Робота. Це можливість реалізувати себе. Другий момент це відпочинок. Тому що Бог сам говорить про відпочинок і це надзвичайно важливий. Момент в нашому житті. Коли я вивчав сферу ліні, то я знайшов таку причину ліні, це колишні роботоголіки стають лінивими. Вони перегорають, коли людина не відпочиває, як слід, вона перегорає. Третій момент це сім'я. Це важлива сфера, сім'я. Твої діти, чоловік, дружина і так далі. Четвертий момент, четвертий, п'ятий пункти, я їх розділяю. Тому що для мене це різні речі, це взаємовідносини з Богом і служіння Богові. І тому я малюю такі п'ять сфер нашого життя: робота, відпочинок, сім'я, взаємовідносини з Богом і служіння Богові. Розумієте чи ні? Взаємовідносини з Богом це твоє особисте читання Біблії, це поклоніння, це відвідування церкви, таке служіння Богові це накормити когось. Помити бомжа, привезти когось до Господа, можливо, участвувати в якомусь служінні і так далі. І ось наше мистецтво, мистецтво в чому екологічність? В тому, що нам потрібно знайти баланс між цими сферами. Чи ви розумієте чи ні? Наприклад, коли у вас народжується дитина, ви вже не можете займатися так активно бізнесом, як займалися раніше чи ні? Я вам багато їду, чи Коран розказує. Залежно, який бізнес, можна втратити дітей. Але, але треба враховувати просто цей момент, що в тебе з'явилася дитина. Або людина одружилася. Ти вже не можеш ходити з хлопцями в сауну кожен день, грати в більярд. У тебе з'явилася дружина, ти маєш проводити час з дружиною, можливо, раз в місяць ти з друзями йдеш грати в футбол чи ще щось. Тобто, ви розумієте, збалансоване життя. Ви не можете розписати от, 8 годин на роботу, ходити там стільки то дитиною займатися, стільки то це просто в різні періоди. Це так, як зима, осінь, літо. В різні періоди. просто. І ось мудрий християнин. Бачите, він, я казав, що небезпечно. Він знаходить. Баланс. Дуже важливо, щоб ми знайшли баланс. Хтось має більше молитися. Тому ж, якщо ви будете менше молитися, ви помрете духовно. Хтось має більше займатися бізнесом, хтось більше покликаний проповідувати і служити, а хтось більше займається дітьми, тому що його служіння це виховувати дітей. І це дуже важливо. Далі, коли ви отримали бачення від Господа? Давайте покажу на церковному прикладі. Дуже часто, коли церква, не знаю, може я зараз щось не те скажу. Коли церква починає будувати молитовний будинок, ріст церкви припиняється. Але це неправильно. Так не повинно бути. Тому що будівництво молитовного будинку не є воля Божа. Для чого молитовний будинок? Щоб було нам добре. По великому рахунку, щоб не платити оренду, щоб ще. Це важлива річ. Але вона не повинна зашкодити розширенню Царства Божого. Чи ви розумієте? Тому екологічність надзвичайно важлива в нашому житті. І я знайшов Ісуса Навина 1,7, Там написано будь сильний та відважний, щоб дотримувати Слово Боже. Нам потрібна відважність. Щоб бути чесним, щоб бути моральним, щоб жити по Слову Божому. П'ятий пункт. Ще 15 хвилин, так? Да? П'ятий пункт. Не зупинятись. Славік говорив про це. Не зупинятись. Ви знаєте, що дуже важкий період, коли ми вже вийшли. Ми вийшли, але ще не дойшли. Це важкий період в нашому житті, коли ми вже і не там, і не там, і хочеться сісти, зупинитися. Коли вже нам не так погано, як було, але те, що ми маємо куди йти, дуже далеко. Багато людей, які почали якийсь бізнес, мали велике бачення, а потім все, що вони відкрили, це невеличкий кіоск, і вони залишилися задоволеними. Людина мала величезне бачення, почати церкву, стати місіонером служіння, зібрала навколо секту з п'яти чоловік, і він задоволений: я апостол. Ви розумієте? Тобто людина чогось досягнула, і вона зупинилася. І дуже часто ми з вами зупиняємось. Не зупиняйтеся. Про це можна багато говорити. Що потрібно, щоб не зупинятися? Освіжувати бачення час від часу. Самим собі. Пишіть бачення на своїх холодильниках, ви частіше всього в них заглядуєте. Пастор Сергій казав, в Біблії там написати, да? В Біблію можна забути. На холодильниках пишіть. Або на телевізорі, так. Да. Саме частіше в християн портяться телевізори. І комп'ютери теж. Вже в нового, в нового, то в старого покоління телевізори, в нового <гум> комп'ютери. Освіжуйте бачення. Час від часу нам треба зробити свято, так як ми святкуємо день народження. О, дивіться, дитинка вже один рік прожила. Дитинка вже два роки прожила. Розумієте, ми освіжуємо бачення. Дивіться, у нас уже 10 чоловік. Дивіться, в нас вже 15 чоловік. Ми вже збудували стіни, ми вже фундамент заклали. Давайте зробимо свято невелике. Але треба пам'ятати, що наша ціль це не фундамент, це не стіни, а це будинок. Наша ціль це розширення Царства Божого. Наша ціль це навіть не, не 300 чоловік, не 500 чоловік в церкві, а вплив. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх, хрестячи, занурюючи їх, не зупинятися. Ми дуже часто беремо певні речі в своєму певні біблійні речі, зробили з них, а, як це правильно сказати, в релігійні терміни. Що таке покаяння? Це. процес. Пастор Сергій знає, він все знає. Покаяння це не повторити молитву за проповідником. Покаяння це зміна мислення, і це процес. І тому людина, яка сказала молитву покаяння, вона не покаялася. В Великому, Великому Березному проводили ми е... <гадували> евангелізацію, я закликав до покаяння. І вийшов якийсь там один дядько, я кажу, ну що, будете каятись? Він каже, та я каву. Я думаю, спочатку кави хоче випити, чи що. Кажу, ну то я не зрозумів. Скажіть, будете каятись, чи ні, та я каву. А в нас в Рівному кажуть, сякаю, це коли насмарк-то. Сякаю. Ну, смаркаюсь. Я третій раз питаю, то що будете каятись чи ні? І вже Закарпатці мені підказують. Я тоді ще не був Закарпатцем. Підсказую. Та він кається, кається. А, ну добре, тоді повторюйте молитву покаяння. Тому дуже часто людина повторила молитву покаяння, а ми думаємо, що вона вже показується процес зміна мислення. Висмаркався. Хрещення, що таке хрещення? Ми зробили хрещення, просто взяли людина повторила молитву покаяння, тіпа покаялася, потім ми її булькнули воду, готов! Християнин. А хрещення це занурення, погруження в ім'я, в сутність Бога. Це процес. Тому дуже важливо, щоб ми не зупинялися. Людина покаялася, ми навчаємо і наставляємо. Я Павло звинувачує там деяких людей, він каже, ви вже царствуєте. Каже, я би теж з вами хотів поцарствувати. Останній, шостий пункт. Тобі потрібна команда. Команда. Я би назвав би так, команда. Або друзі. Для нас кожному із нас потрібні люди. Хто міг би стати з тобою біля тебе плечем до плеча? У мене є декілька чоловік, яким я можу подзвонити, один із них пастор Микола Гайдучик, якому я можу подзвонити і поплакатись. Знаєте, Біблія каже, якщо двоє з вас згодяться просити про щось, то буде їм. Ну справа в тому, що дуже мало людей, які готові з тобою згодитися, це не значить постояти біля тебе в той час, коли ти виливаєш Богові свою душу. Це людина, яка переймається твоєю проблемою. Саме простіше згодитися в сім'ї, коли чоловік і жінка моляться за своїх дітей чи за фінансове благословіння, чи за спасіння якоїсь людини. Тому що між ними найсильніша згода. Тому що коли ти просиш іншу чужу людину, помолись за мене. Мені тут Бог дав проєкт бачення. І мені треба там 10 тисяч доларів, помолись за мене, а в нього нема хліба. Він згодиться з тобою молитися, щоб тобі Бог дав 10 тисяч доларів. Пастор Людмила вірить, що може. В Івано-Франківську такі люди, що можуть даже молитися за 10 тисяч доларів, коли в них нема що їсти. Всі їдемо в Івано-Франківськ. Але насправді дуже часто буває так, що люди не можуть молитися. Або коли вони моляться за тебе, думають про себе. Я знайшов цікавий момент, що гуси, гуси, коли летять, як це у вирії, в теплі краї летять то коли вони летять, як це називається, клином в стаї, то вони летять на 75% далі, тобто на 3 четвертих далі летять, ніж сама гуска може пролетіти. уявляєте собі? Тобто коефіцієнт зростає втричі, втричі. Людина в команді набагато успішніша, ніж одинока людина. Тому, коли люди біжать, марафон, то вони збиваються в певні групи, навіть якщо люди відносяться до різних команд, до суперників. І якийсь певний час вони біжать разом. Чому? Тому що так легше. Велосипедисти так само, і вони час від часу змінюють лідера, тому що першому важко йти. Дуже важливо, щоб ви знайшли людей, з якими разом будете пробиватися. Якщо ви сімейна людина, станьте командою в сім'ї, брати і сестри. Станьте командою чоловік з жінкою, станьте однією командою. Батьки і діти, діти батьки діти це ваша команда, це ваші наступники. І вам потрібно, щоб ваші діти були частиною вашої команди. Десь місяць тому назад, можливо, можливо, більше, я переживав кризу свою. Не то, що криза, просто були певні труднощі. Мені було дуже важко. І я попросив дітей, щоб вони разом зі мною помолилися. Старший 21, синові 18. І Сашка нам досить духовна дівчина. А Андрій, він, ну, хлопець, 18 років, і він не виказує свою релігійність. Просто. Він не показує, що він. Він приходить на зібрання, він знає Біблію, він участвує в домашніх групах, щось там готує, працює там в церкві, в нас там на комп'ютері щось робить, але він не виказує свою релігійність. Інколи може переживати на поклонінні. І я очікую, знаєте, я думаю, Сашка зараз помолиться, потім щось Андрій скаже. І потім я закінчую, і буде в нас класна молитва. І коли почав молитися Андрій. Це була така пророча молитва. А знаєте чому? Тому що йому та ситуація була небайдужа. Тому що він був частина команди, тому що він був в згоді зі мною. І як він почав молитися, Дух Божий зійшов на мене. Оцей нерелігійний молодий, 18-річний хлопець, почав молитися, Дух Божий зійшов на мене, Бог почав говорити зі мною. І я закінчив все, що мені залишилося, це просто закінчити цю молитву. Дуже коротко. Я встав і сказав, дякую тобі, Андрій. Тому що Бог тільки що говорив зі мною. І я отримав бачення. І я піднявся, і проблеми вже не було. Ви розумієте, чи не перед тим була така велика проблема. Я дзвонив до служителів, я, я радився, я питався, що робити. розумієте чи ні? А тут просто я взяв двох людей, які були близько біля мене, попросив, яким не байдуже моє життя, яким не байдуже мої проблеми. Тому. Не кажіть, що біля вас нема таких людей. Вони є. Ми інколи їх не оцінюємо, так як я не міг оцінити свого сина. Це ваш чоловік, це ваша дружина, це ваші діти, це ваш друг. Біблія каже, що хто хоче мати друзів, то що? Будь наглим, да? будь дружелюбним, вгощай когось кавою, запрошуй когось на обід. Пам'ятай про їхній день народження. Перезвони їм, скажи, я вітаю тебе з днем народження. Це не духовні речі. Тоді й тебе ніхто не буде вітати. Ви знаєте, що там написано в еклезіастах, тут всі, тут більше десяти років віруючі, я навіть вам не читаю Біблію. Двом краще, як одному, бо коли один впаде, другий підніме, двоє зігріються і так далі. І Ісус Христос сказав, якщо двоє згодяться, то буде їм. Розумієте, проблема в тому, що немає згоди. Ісус Христос сказав, що якщо двоє зберуться в ім'я моє, я там буду серед них. Уявляєте собі? Він каже, я буду з вами, але якщо двоє зберуться, щось особливе буде, коли двоє. Тому підведемо підсумки. Бачення. Якщо ви не маєте бачення, не обманюйте самі себе. Вийдіть з цієї конференції, шукайте Бога, питайтеся, для чого ви тут живете, для чого ви є частиною цієї церкви, для чого ви живете в Мукачеві. Найдіть бачення для себе особисто. Найдіть людей, яким ви можете послужити. Найдіть роботу, яку ви зможете зробити. Почніть робити, якщо у вас є вже бачення, почніть робити. Встань. Встань. Не встань, встань. О, добре. Встань просто. А, встань незадоволений, Встань здоволен. Правильно. Правильно. Це третій був, встань, так? Да? Молодець. Вона як ревека, більш духовніша, ніж Ісаак. Коли Ісаак не туди робить, то і ревека направляє. Слава Господу. Батько Небесний, я молюсь, щоб це слово воно принесло плід. Я молюсь, Господи, щоб їх... люди, які сидять тут, вони просто взяли ці пункти, перевірили своє життя. Можливо, вони десь. Зупинилися або вони, можливо, зараз переживають якісь труднощі чи якусь кризу. Я молюсь, Господи, допоможи їм встати, рухатися, знайти бачення, знайти друзів, знайти команду, Господь, в ім'я Ісуса Христа, розібратися з моралю, розібратися з чесністю, Господь в своєму житті. Благослови Господь і особливо молюся. Благослови церкву в Мукачево, Господь. Я знаю, ти мав велике бачення і великий план стосовно цієї церкви, Господь. Ти не закінчив Господь ім'я Ісуса Христа. Амінь.